щойно ви побачили, як посвящали в першокурсники у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Сьогодні ректор останнього Олексій Нестуля завітав до нашої студії. Олексію Олексійовичу, дуже раді бачити вас на оновленому телеканалі «Місто». Доброго ранку вам в студії, всім співробітникам. І вітаю вас із таким святковим подарунком власників до 1 вересня. Я думаю, це свято, яке вартує такого подарунку, тому що це свято, по суті, кожної сім'ї. Чи діти, чи онуки, чи діти друзів 1 вересня сідають за парти. Я хотів би привітати всіх із цим святом, попри те, що, як ви сказали, воно й проходить на тлі такої антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях. Для дітей навіть в таких умовах ми повинні дарувати святкові дні. В будь-якому разі, дійсно, 1 вересня студенти Полтавського університету економіки і торгівлі, як решти вузів, шкіл, інших навчальних закладів, підуть до своїх аудиторій, шкільних класів і так далі. Розкажіть, будь ласка, як готувалися, як пройшла вступна кампанія 2014? Чим була цікава, чим відрізнялася? Ви знаєте, ми дійсно трошки хвилювалися з приводу того, що вона проходить в такій напруженій ситуації, але від того бажання дітей навчатися не стало меншим. І якщо порівнювати от попередні роки, то ми зафіксували навіть позитивну динаміку збільшення і кількості заяв, і тих, які подавали діти безпосередньо, і електронних, практично на всі спеціальності університету. І на всіх спеціальностях був конкурс, принаймні заяв. І зарахували ми цього року більше, ніж на 100 чоловік, ніж минулого року на перший курс стаціонару. І десь на рівні минулого року студентів заочної форми, яка стабілізувалася у нас як дистанційна форма навчання. Загалом 1 вересня за парти сядуть 1830 першокурсників нашого університету. Я думаю, що сама цифра говорить сама за себе. І деякі з них, я знаю, будуть навчатися вже за новою спеціальністю, якщо не помиляюся, правознавство. Так, ми ліцензували 8 липня, коли вже до початку вступної кампанії залишалося кілька днів, нову спеціальність правознавства. Будемо готувати бакалаврів за цією спеціальністю. Я чесно скажу, ми навіть певний час стримували відкриття цієї спеціальності, але кадрові зміни, які відбулися на кафедрі правознавства, яка цього року відсвяткувала своє 15-річчя, юбілей, стали переконливим аргументом на користь відкриття нової спеціальності. На кафедрі зараз працює 2 доктори юридичних наук, 8 кандидатів юридичних наук. На виході ще одна докторська дисертація, декілька кандидатських. Тобто кадровий потенціал кафедри дозволяє здійснювати підготовку бакалаврів. Ми не розганялися на цій спеціальності. Ліцензовано всього 60 місць для студентів стаціонару і 60 місць для студентів заочної форми навчання. А враховуючи те, що університет є таким осердям, центром великого навчально-освітнього комплексу, до якого входять близько 20 коледжів і технікумів, значна частина із яких готують правознавців, то ми маємо право здійснювати набір і на скорочений термін навчання після закінчення за спеціальністю правознавства коледжів і технікумів на 3-й курс. Що ми, власне кажучи, цього року також зробили. Тобто, скільки їм треба тоді довчитися? Тобто, вони 2 роки навчаються в університеті за бакалаврськими програмами, а далі мають право продовжувати навчання вже на магістерських програмах. Звичайно, навчальний процес – це одне. Втім, зараз, як відомо, багато говорять про мобілізацію. Скажіть, будь ласка, чи торкнеться, скажімо, призив до армії студентів, які навчаються у Полтавському університеті економіки і торгівлі? Законом передбачено надання можливості студентам закінчити повний цикл підготовки
за програмами вищої освіти. Тобто, якщо раніше виникали проблеми після закінчення бакалаврату і перерва між вступом на магістратуру чи спеціаліста могла бути використана для призиву до війська, тепер студенти мають безперешкодну можливість навчатися до закінчення повної вищої освіти. Але студенти заочної форми навчання підпадають під мобілізаційні плани, хоча всього декілька студентів, які навчаються в нашому університеті, зараз покликані до війська. Очевидно, військкомати також підходять до цього питання із розумінням. А з іншого боку, студенти, які не мають спеціальної військової підготовки, не мають військових спеціальностей, які навчалися зазвичай в коледжах, технікумах на стаціонарі, а потім вступили на заочну форму навчання, мабуть, і не складають такого великого інтересу саме для війська, яке, як ми бачимо, має професійно воювати проти військових професіоналів з того боку, які йдуть на Україну, які хочуть дестабілізувати ситуацію в Луганській і Донецькій області. Хоча студенти дуже патріотично налаштовані. Ми збирали і благодійну допомогу, і для воїнів, які воюють в зоні антитерористичної операції, і для біженців із Луганської, Донецької областей. І ми приймали десятки біженців, селили їх, розміщали у гуртожитках, надавали відповідну і фінансову, і матеріальну, і, головне, психологічну допомогу, тому що люди, які виривалися із тих районів, особливо діти, це було просто, важко навіть спостерігати, наскільки вони були під враженням отих і бомб, і снарядів, і пострілів, і всього того, що там відбувається в військовій сфері. Але найбільше мене вразив той вплив інформаційної війни, який здійснював на який відчули діти. Ну, уявіть собі, приходить тато для того, щоб поселити сім'ю у гуртожитку. Я запитую, скільки вас, дружина, двоє дітей. Маленька дівчинка, 3 років разом з ним, 8-річна дівчина, де в лікарні. Її не можуть привести у нормальний психологічний стан, тому що щойно вона вийшла в Полтаві на перон і побачила український прапор. В неї почалася істерика. Тату, куди ти нас привіз? Нас тут розріжуть на шматки, нас тебе розстріляють. Давай тікати звідти. Тобто, от це результат тих сюжетів про російського телебачення, про начебто фашизм, хунту і все інше, який ударив просто дитину психологічно. Зараз ця сім'я живе в нас. Ми оточили її увагою. Дитина грається нарешті тими іграшками, які принесли і студенти, і співробітники. І я думаю, що з нею все буде гаразд, але ця психологічна травма, мабуть, залишиться на все життя. Тому, звичайно, зона АТО і події, які там відбуваються, вони не можуть просто пройти мимо університету. Ми живемо цим, ми переживаємо і хвилюємося за долю нашої країни, і все, що можна робити, ми робимо для того, щоб допомогти всім патріотам України. До речі, що стосується військової підготовки? Тобто, ми знаємо, що в школах вводяться уроки мужності. Що відбувається в університетах? Так, ми минулого року розпочали підготовку офіцерів запасу. Зараз на 2-му курсі вже цього центру підготовки офіцерів запасів. Навчається 64 курсанти. При тому, я точно не скажу, 12-14 із них – це дівчата. Цього року кількість заяв
значно зросла. Ну, от, я думаю, ми будемо ставити питання про збільшення обсягів підготовки, ну, от, офіцерів запасу, тому що дійсно дуже багато бажаючих, от, і хлопців, і дівчат, отримати військову підготовку, отримати військові знання, ну, от, з тим, щоб далі пов'язати свою долю або ж із правоохоронними органами. Ми знаємо, що вони потребують дуже суттєвого такого поповнення з числа патріотів, або ж безпосередньо у лавах Збройних сил, в органах податкових, там, митниці, будь-яких прикордонних. Да, тому що, ну, от, ми здійснюємо підготовку митників. Митниця завжди була напіввійськовою організацією, якщо не військовою, точно. Ну, от, і тому наші експерти йдуть і працюють на митницях, але все одно для них бажана військова підготовка. Тому ми працювали і будемо працювати в цьому напрямку також. А от щойно ми торкнулися теми про переселенців, про родину, яка зараз проживає у гуртожитку вашого університету. А взагалі, в зв'язку з такою складною ситуацією на Сході, чи додалося у вас студентів, чи додалося у вас викладачів? Можливо, не вистачає місця всіх поселити? Ну, я б сказав так. Ми дійсно якось відстежували динаміку подачі документів студентам. Я скажу так, що в нас документи і першокурсники, і прийшли з усіх куточків України. В тому числі із Криму, із Луганської, із Донецької області. Але якогось буму от першокурсників з Донецької, Луганської області не було. І я цікавився, яка ситуація і в вишах там, і Харківської, і Черкаської, і Кривоградської областей, вона приблизно одинакова. І, можливо, відповідь мені дав директор Інституту харчових технологій Донецького університету економіки і торгівлі імені Туган Барановського, який буквально 29 числа проїздом із Шишак, де він купив будинок, на Донецьк, ну, от, заїхав, аби запитати про перспективи можливого працевлаштування. Ну, от, ми його дуже прекрасно знаємо, у нас чудові стосунки із факультетом, які готують, як і ми, фахівців з готельно-ресторанної справи, харчових технологій, туризму. Ну, от, ви знаєте, Валерій Андрійович, ми вас з задоволенням візьмемо, він доктор технічних наук, професор, декілька років вже очолює цей інститут, але він сказав, каже, але куди ви їдете, ви розумієте, от там відбуваються такі події. Ну, от, він каже, я розумію, що події, але я, мабуть, як і всі дончани, які бачать себе в Україні, я сподіваюся, до останнього сподіваюся, що 1 вересня ми сядемо за парти, що 1 вересня оця біда, вона припиниться. І от такими сподіваннями жили і студенти луганських вишів, і абітурієнти, які планували здобути освіту, і перенесення термінів там подачі документів, перенесення термінів початку навчального року давав їм все нову і нову надію. От, надію. Це перше. По-друге, з донецькою пропискою заїхати в Донецьк можна. Сепаратисти, терористи, вони пропускають таких людей як додатковий щит проти українських військ. Виїхати з Донецька дуже складно. Дуже складно. Їх просто не випускають, і діти змушені ховатися по підвалах, по бомбосховищах, переживати всі оці жахи бомбардувань, пострілів, знущань, грабунків, які чинять терористи. Тому от такого якогось напливу першокурсників не було. До нас почали переводитися старшокурсники, які, ну, можливо, більш глибоко розуміли цю ситуацію, або ж по відношенню до яких терористи почали вчиняти якісь дії за їхні патріотичні погляди,
виведе позицію і так далі. Декілька таких студентів попросилися перевестися ще восени влітку, коли ці події, да, події розгорталися. Звичайно, ми їх прийняли. Більше 10 студентів із Донецька приїхали із африканських країн, які навчалися там. От і які повернулися в Україну, але вони, власне кажучи, і не виїздили нікуди, тому що для них це дуже дуже дороге задоволення. От і не так просто було виїхати із Луганська чи Донецька. От зараз вони поселені, вони розселені. Ми зараз формуємо для них спеціальні групи із англійською мовою викладання. Це спеціальність міжнародна економіка. У нас цей проект діє давно. Викладачі готові до англійської мови викладання, і ми це будемо робити. Прибуло декілька от сімей викладачів. Цілими родинами? Цілими родинами. Ну, якщо з Луганського, Східноукраїнського університету, от, приїхав доктор філософських наук, дружина, кандидат філологічних наук, якраз англомовна. Зрозуміло, що ми їх забрали. З того ж Луганська приїхав декан впродовж багатьох років, доктор технічних наук і доктор економічних наук Рамазанов, наш хороший друг з економічної кібернетики. Зрозуміло, ми йому дали можливість працювати на кафедрі економічної кібернетики. Приїхала родина із Криму, вона в документи подала ще у квітні місяці, ну, от потім влітку десь проживала у своїх родичів. Зараз, 1 вересня, вона влилася у сім'ю викладачів нашого університету. Тобто таких людей ми, звичайно ж, приймаємо, розуміючи їхнє становище, а іноді це, ну, знаєте, сумочка через плече, де паспорт, якась там сума грошей і все. Ну, от, звичайно, ми їх селимо, ми їх розміщаємо, ми надаємо їм робочі місця, тим більше, що це наші колеги, наші добрі знайомі. Ну, от, до певної міри це вплинуло на становище в гуртожитках. Ну, студенти теж розуміють, що якщо кімната розрахована на проживання трьох студентів, і минулого року там проживало двоє. Ну, вони так звикли. І вони так звикли, звичайно, так зручніше. То цього року буде жити троє. Але всі студенти університету, які потребують гуртожитку, поселені. Повторюю, не будуть поселені, а вже поселені. Ну, от, більше того, деяких випускників, які, скажімо, в пошуку, да, ще? Так, так. Ми також залишили на тих місцях, де вони жили раніше. Це, знаєте, своєрідна школа от передачі досвіду молодшим курсам. Ми їх добре знаємо. Вони завжди займали активну таку позицію. От брали участь у органах студентського самоврядування і університету, і гуртожитків. Тобто ситуацію з гуртожитками ми вважаємо цілком нормальною. Більше того, ми зарезервували близько 100 місць для студентів з інших країн. Набір триває до 15 листопада іноземних студентів. От ми зараз маємо десь близько 180 заяв із 26 країн світу. Ну, от, ну, я не знаю, наскільки вплинуть події України на доїзд студентів, але знаєш, що 48 віз студенти, які написали заяви на навчання до нашого університету, вже отримали. Їх також потрібно зустріти, поселити, тому що це люди, які взагалі приїхали в невідому країну. От, ми готові і до цього також. А тобто самі студенти от іноземні, якраз це цікаво, вони не бояться їхати в Україну, я так розумію? Тобто вони подають заявки, вони... Ну, ви знаєте, от дуже багато було заявок з Індії, із Бангладеш. От після того, як збили малайзійський літак, всі вони відкликали практично свої заяви. От яку зараз про оті заяви 180 з чимось, вони це переважно африканські країни. Слава Богу, не з тих районів, де Ебола. От,
Це і, ну, коротко, це і Туніс, це і Алжир, ну, це і Марокко, це і Гана, це і Нігерія, це і Камерун, це і Зімбабве, ну, і С'єра-Ліона. І, ну, тобто географія надзвичайно широка. Ну, це і Туреччина, Ірак, Афганістан, Бангладеш. Ну, от, ну, подивимося, ми, повторюю, готові прийняти їх. Ну, от, і будемо сподіватися, що от вересень-жовтень, коли вони і приймають остаточне рішення про виїзд на навчання за кордон, ну, от, стануть тими місяцями, коли ситуація і на Донбасі, і в Україні загалом, вона стабілізується, пройдуть парламентські вибори, і все, що пов'язано з ними, ну, от, відійде в минуле. Ну, от, і студенти з іноземних країн приїдуть уже спокійно, умиротворену Україну, яка дійсно думатиме і дбатиме про своє майбутнє. Наостанок, на жаль, час наш в ефірі з вами добігає кінцю. Ще одне запитання, більш глобальне. В липні Верховна Рада прийняла нову редакцію закону про вищу освіту. І от, що стосується цього, яких змін слід чекати студентам? Ну, студентам, я б сказав, слід перш за все прочитати закон і познайомитися із тими можливостями, які він відкриває перед ним. Тому що закон, як на мене, вносить найбільш таку принципову зміну, яка стосується всього життя от університетів, і студентського, і діяльності викладачів, і керівництва. Це імперативна прозорість навчально-виховного процесу. Тобто закон вимагає ректорові, деканатам, кафедрам, університету в цілому діяти абсолютно прозоро. Тобто давати допуск до інформації і до участі в управлінні усіма процесами всім, хто працює і навчається в університеті. Тобто немає такого, що ага, якийсь документ народився, пішов в міністерство, от, і про нього ніхто не знає. Що в тому документі написано, неможливо. Зараз все прозоро. А зараз от закон вимагає, все повинно. Подаємо документи на ліцензування якоїсь спеціальності. От університет зобов'язаний на своєму сайті оприлюднити, під яке кадрове забезпечення, під яке матеріально-технічне забезпечення, методичне забезпечення відкривається ця спеціальність. Тобто просто закон, ну, пробує унеможливити відкривати спеціальності тим вищим навчальним закладам, які не мають відповідних показників, ну, от, ні по кадрах, ні по матеріально-технічному, ні по інформаційному забезпеченню. Ну, от, і для мене це, ну, знаєте, як бальзам на душу, тому що я глибоко переконаний, що де-де, а в освіті особливо, на брехні не можна будувати стосунки із дітьми, із батьками. Треба бути прозорим, треба бути чесним, треба бути відповідальним за те, що ти робиш. Я думаю, на такій чудовій ноті ми якраз і закінчимо. Треба бути відповідальним. Треба бути відповідальним. Відповідальним і всім вчителям, викладачам, і учням, і студентам. Ми повинні розуміти, що навчальний процес – це процес, в якому беруть участь дві сторони. А я б сказав, ще й третя сторона – це батьки. Тому що вчитель, викладач, він зобов'язаний навчити, а учень і студент, вони зобов'язані вчитися. Тому я хотів би побажати всім успіхів у цьому процесі. Хотів би побажати досягати мети, яку ставить перед собою кожен учасник, от суб'єкт цього навчального процесу. І при цьому отримувати задоволення від спілкування викладачів і студентів, учнів і вчителів. Ще раз зі святом і всього самого-самого доброго. Дякую вам дуже. Нагадую, з нами був Олексій Нестуля, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі.